Російська Федерація продовжує перекидати в анексований Крим військову техніку та зброю. В мережі інтернет з'явилося відео, на якому очевидці зафіксували колону російської військової техніки, яка рухалася до Старокримського полігону. Окрім бронемашин та вантажівок, можна помітити щонайменше 5 берегових ракетних комплексів «Бастіон». Техніка призначена для ураження надводних кораблів різних класів і типів, корабельних і авіаносних ударних груп, а також одиночних кораблів і наземних цілей в умовах інтенсивної вогневої і радіоелектронної протидії. Нагадаємо, напередодні очевидці зафіксували, як Росія через Керченську переправу перекинула на окупований півострів велику кількість військової техніки.